Весь тиждень в американському сенаті розглядали питання про імпічмент Дональду Трампу. Не заради того, аби відібрати в нього владу, в нього її вже і так нема, а щоб не допустити до влади у майбутньому. Однак імпічмент не підтримали, а сам Трамп зробив заяву, що й далі боротиметься за інтереси американців. Ця заява стала першою після тривалої мовчанки, бо екс-президент зник з радарів. Де він зараз, як живе, як проводить час, Дмитро Новченко розшукав розкішний маєток Дональда Трампа. Він полетів, але обіцяв повернутися. В день, коли 45-й президент покинув Білий дім, поки ще мав на це право, замовивши борт номер один, його востаннє бачили на публіці. У Флориді на шляху кортежу Трампів тоді вишикувалися люди. Музика, плакати, символіка президентської кампанії 2020-го. І гучні, такі, щоб він через броньоване скло автівки почув крики «Ми тебе любимо!». Так Трампа зустрічала Флорида, де йому тепер жити. Саме тут, у Флориді, щозими ховаються від холодів, проблем виборців і папарацці дуже різні люди. Від зірок радянської естради, непівзабутих вже зараз Валерія Леонтьєва, Ігоря Ніколаєва до Кіркорова. Бачать його тут, кажуть. Ну, а ще тут мають хатинки українські можновладці. Позаписували їх на своїх дальніх родичів. Ну, я в це не вірю, але навіть знайомі ріелтори казали мені, що колишній український прем'єр записав кілька квартир на сестру. Ну і зараз ціни тут підуть вгору, адже з'явився дуже незвичний сусід, сам особисто Дональд Трамп. Він, можливо, і хотів би повернутися до Нью-Йорка, але родина Трампів має відтепер жити ось у цьому маєтку із красивою назвою Мар-а-Лаго. Чарівний краєвид, майже 6 тисяч квадратних метрів території, безкрайні поля для гольфу і унікальна можливість сховатися від світу. Бо хоча сам будинок і добре видно з берега, а ще краще з повітря, над ним немає безпольотної зони, деталі навіть із дрона не розгледіти. В останній рік свого президентства Трамп змінив місце реєстрації і прописався у містечку West Palm Beach. Це була формальність, просто так для бізнесу краще, податки менші. Він же однаково збирався ще 4 роки у Білому домі провести. Але після поразки таки довелося сюди переїжджати, і перед інаугурацією Байдена вантажівки поспіхом перевозили у Флориду меблі, одяг та особисті речі першого подружжя Америки. Для тих, чиї будинки неподалік від резиденції відставного політика, таке сусідство – честь. Його тут люблять, особливо в цьому районі. Трамп для нас багато хорошого зробив, і мені навіть його шкода, що так все закінчилося. Але хоча б здалеку привітатися зі своїм новим сусідом, жителям Вест-Палм-Біч складно. Весь час з моменту відставки 45-го президента ніхто не чув і не бачив. Зовсім як у старому шлягері, ні іщи мені ВКонтакті, в однокласниках нас нету. Немає його ані на Ютубі, ані у Твіттері. Акаунти заморожені і на людях. Дональд Трамп і Меланія теж не з'являлися. Щодо колишньої першої леді, то її друзі кажуть, Меланія щаслива, що нарешті залишила Білий дім, де завжди почувалася чужинкою. Тепер щодня двічі ходить у спа-салон, розташований просто на території маєтку, а потім особисто накриває для чоловіка вечерю. Чим зайнятий Дональд Трамп, навіть для людей з його колишнього оточення – загадка. Можливо, цілими днями грає у гольф? Чи дивиться старі комедії часів своєї молодості? Або все ж таки слідкує через пряму трансляцію із Капітолію, як вирішується його доля? Хай там як, він тепер у власній стихії, Флорида майже єдиний штат до йому раді. Пані Дебора О'Брайен – ровесниця Трампа і теж його нова сусідка, і передвиборну рекламу біля свого будинку прибирати заборонила. І на прогулянку щодня виходить у його фірмовій футболці, зізнається, мріє, що колись її кумир захоче пройтися, а вона тут як тут. Він один такий, що намагався за нас всіх боротися, і ми за це такі вдячні, що і зараз його підтримуємо, і завжди будемо. Ми його не покинемо. А ще сподіваються, що Трампи колись запросять сусідів на чай у Мар-а-Лаго, про розкіш якого вони тільки чули. Річ у тім, що останні півстоліття потрапити туди могли тільки чиновники. У 70-х це була державна резиденція, а відколи у 1985-му Трамп викупив її в уряду, двері відчиняли тільки для членів створеного тут приватного VIP-гольф-клубу. В статуті прописали, що гості мають право жити в Мар-а-Лаго лише впродовж тижня і не більше 21 дня на рік. І тепер сам власник несподівано став заручником цих умов. Знайшлася родина, яка у суді вимагає Трампів виселити. Бо з точки зору закону він гість, а тому і йому час пакувати валізи. І медіа із задоволенням взялися це все обговорювати і обсміювати.
Я не здивований, що ніхто не хоче жити поруч із Трампом, бо сусіди зазвичай цукру просять позичити. А Трамп вранці постукає тобі в двері і скаже: «Позичте до завтра 400 мільйонів». А ще не здивуюся, що переїде і відгородиться від всіх мексиканською стіною, яку не добудував. Жарти жартами, але справа серйозна. І щоб не з'їжджати, екс-президенту довелося найняти команду адвокатів. Певно, соліднішу, ніж ті, що його на процесі з імпічменту захищали. Якби імпічмент таки затвердили, то він не міг би нікуди більше балотуватися, однією проблемою менше. Але й ця немаленька. Адже залишитися без домівки після того, як ще й роботу втратив, мільярдеру Трампу не могло і у страшному сні наснитися. А жителі Вестпалм-Біч налякані. Кажуть, хоч би в їхньому курортному містечку мітинги тепер не почалися. Він до повстання закликав. По телеку кажуть, підбурював натовп. Але це зараз нам всім може відгукнутися. Політологи ж зникнення Трампа пояснюють просто. Кажуть, він робить театральну паузу. Навмисно. Це закони жанру. Той, хто весь час був на виду, має зникнути зі сцени миттєво і безслідно. Щоб публіка помітила відсутність, простила і запросила вийти на біс. Зі Сполучених Штатів. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер».